За своє життя вона зіграла сотні ролей. Оксані Білявській 92. Проте виглядає жінка на 60 з хвостиком. Більше 30 років вона провела на сцені Рівненського драмтеатру. Працювати ж сюди прийшла у далекому 48-му. Ой, я всю життя зіграла наймичку та Білявську. Ко всім спектаклям була паралельна. Та багато ролей грала, дуже багато грала. Покинула акторство пані Оксана після смерті чоловіка. Усе заради сина. Сьогодні ж знову прийшла до театру. Щоправда, як гостя. На святкування 75-річчя. Молодим акторам із висоти свого досвіду жінка радить не просто грати свою роль, а жити нею. Світи тихий, краю милий, моя Україна. Що тебе сплюндровано, за що мама гине? Живуть театром і маленькі Лозовські. Андрій та Настя тут чи не з пелюшок. Проте, з чого починається театр, діти знають не з чуток. З юшака. А чому театр починається з юшака? Ну, бо актор перетягається. Бо ще він то з додому вішає очі і костюм. Нині тато малечий актор Станіслав Лозовський отримав звання «Заслужений артист України». Нагороду йому вручили символічно – у Міжнародний день театру. Ми давно подали документи на Станіслава Лозовського, він давно цього заслуговує. І це для мене найбільша нагорода. Я дуже цього чекав і дуже цього хотів. У Міжнародний день театру служителі Мельпомени вирішили відсвяткувати і свою річницю – 75 років. У залі поважні гості, на сцені «Не хлібом єдиним живе людина». Це не вистава, а радше творча солянка – вірші, пісні та уривки з окремих п'єс. «Ви мої запродані жителі німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брак не висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває». Своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Попри поважний вік 75 років, у Рівненський драмтеатр і досі закохуються. Серед його прихильників чимало юних дівчат. Одна із них – Вікторія Жабенко. Я всі вистави передивилася. Є такі, що я дивилася по більше ніж 20 разів вистави. Це дуже проста історія. От закон у нас хороша вистава, дуже Калігула теж, ну, якби найкращі такі вистави, тому ми їх саме більше любимо. Сьогодні на шляху до сердець свого глядача театрали бояться тільки одного – не спіткнутися, каже Володимир Петрів. 75 років, знаєте, це вже вік такий поважний. Головне, щоб ми не спіткнулися, а йшли далі впевнено. Театр може бути столітній, але він може стояти міцно на ногах. І я вірю, що цей театр рівненський, він колись буде національним в розумінні ваги на тлі загальної культури і мистецтва в Україні. Люблять наш театр не лише у місті, а й далеко за його межами. Сьогодні рівненські театрали – переможці багатьох міжнародних фестивалів. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.